16 хмельницьких власників легковиків вітчизняного автопрому привезли вихованцям Вовковинецької гімназії причіп подарунків. Дзвонилися з директоркою, вона нам дала список, ну таке як медикаменти, канцелярія, понятне діло, що солодощі, іграшки, речі, теплі речі зимові, продукти харчування. Два тижні тому автолюбителі в інтернеті закликали хмельничан приносити для учнів Вовковинецької гімназії гроші чи подарунки. Ігор Римар каже, відгукнулося значно більше людей, ніж вони очікували. Найбільша сума була від одного з наших, тих, хто зараз в автоклубі, 3,5 тисячі гривень. Тобто людина також каже, я не шкодую це для дітей, я вважаю, що це на добру справу. Свято повинно бути в кожного, щоб діти розуміли, що вони не одні. Учень гімназії Сашко каже, отримав сьогодні цукерки, мандарини та ще кілька подарунків. Хлопець перебуває в гімназії з 7 років, зараз йому 12. Хотів, щоб побажали мені, моїй мамі і папі щастя і добра. Директорка гімназії Валентина Бовзюк розповідає, діти за місяць до свята почали писати листи Миколаю. Діти просять те, чого в своїх сім'ях вони, звичайно, мати не могли. Хто хоче колонку, хто хоче годинника. Є такі навіть, що просять цікаву художню книжку. 13-річна учениця гімназії Світлана каже, отримала сьогодні все, про що просила Миколая. Фломастери, ручки, зошити, альбом і плойку для гафре. Не дивлячись на те, що є дітки, яким по 14, по 15 років, але вони щиро вірять, що Миколай є. І він обов'язково здійснить їхні бажання. Зі слів директорки, з хмельницькими автомобілістами в учнів за 6 років шефства склалися особливі стосунки. Вони щасливі не лише від їхніх подарунків, а вони завжди очікують того спілкування. Тому що вони, коли приїжджають, то там і обійми, і кожен знаходить десь в комусь свого друга, і навіть старшого брата, і їм завжди разом цікаво. Автомобілісти кажуть, опікуватиметься учнями закладу і надалі. Це не перша і не остання наша ще поїздка буде. Ми так сподіваємось, що будемо продовжувати. Це вже як традиція. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.